про отруєння, про те, як уберегти себе і своїх дітей, ми поговоримо з нашим роковим гостем. В нашій студії Падураро Юрій Олексійович, завідувач відділу, лікар-епідеміолог, державна установа, Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. То зразу перше питання. Є от масові отруєння зараз в таборах. А що є першою причиною? Ви знаєте, зараз влітку більшість батьків довіряють своїх дітей органам державної влади. Вони відправляють своїх дітей на відпочинок і оздоровлення в організовані дитячі колективи, які щороку діють і організовують відпочинок і оздоровлення дітей. Це і стаціонарні заклади відпочинку і оздоровлення, це і пришкільні табори і ряд інших закладів, які дозволяють дітям безпечно і організовано, і з користю для здоров'я, і для розвитку відпочивати в цих закладах. І тому ці об'єкти є дуже високими, мають високий ризик виникнення спалахів інфекційних хвороб. І ми щороку перед оздоровчим сезоном літнім проводимо підготовчі заходи для того, щоб діти безпечно відпочивали. В цей раз, в цьому році, сталася надзвичайна ситуація, коли в одному з закладів оздоровлення в таборі Буковинка села Репужинці Заставнівського району виник спалах гострих кишкових інфекцій, і там діти постраждали, захворіли, частина з них була госпіталізована, як ви бачили з сюжету, і де проводяться першочергові протиепідемічні заходи, де державною установою Чернівецький обласний лабораторний центр розпочато епідеміологічне розслідування, проводяться лабораторні дослідження разом з колегами з Держпродспоживслужби, з медичними працівниками Заставнівської центральної районної лікарні. Ми проводимо ті протиепідемічні заходи, які зупинять розповсюдження цієї інфекції, де ми встановимо причини виникнення цього спалаху, де ми встановимо обставини, які сприяли розповсюдженню інфекції, і встановимо ті, і наші колеги з Держпродспоживслужби разом з нами встановлять ті порушення санітарного законодавства, які є досить ефективними і чіткими, які призвели до виникнення цього спалаху. І як наслідок будуть вжиті відповідні заходи реагування для того, щоб в майбутньому наші діти могли відпочивати безпечно і не було таких випадків і спалахів інфекційних хвороб. Тому зараз продовжуються лабораторні дослідження харчових продуктів. Тобто ще причини точно немає, правильно? Немає. Що продовжуються лабораторні дослідження харчових продуктів, змивів з обладнання, з інвентарю харчоблоку, з добових проб страв, які їли діти в ці дні. І коли ми отримаємо результати цих лабораторних досліджень, ми можемо зробити вже висновок, який збудник послужив виникненню цього спалаху, які обставини сприяли і що послужило причиною цього спалаху. Для того, щоб убезпечити власне, як забезпечити дітей і на що потрібно звернути батькам увагу під час того, коли відправляють дітей в табори, наприклад? Ну, для батьків тут мінімум завдань – це не приносити дітям в оздоровчий табір продукти харчування, оскільки сам табір організовує так харчування, що діти отримують повноцінне харчування, різноманітне, смачне, мають отримати безпечне харчування, тому батькам не треба привозити продукти, особливо ті, які швидко псуються, які можуть викликати інфекційне захворювання, гостру кишкову інфекцію у дитини, і може відбуватися розповсюдження інфекції в оздоровчому закладі. Це єдине першочергове таке завдання і прохання до батьків, щоб вони не привозили оці харчові продукти. Якщо дитина не організована,
якщо дитина знаходиться з батьками або з рідними вдома, або там у бабусі, в першу чергу це дотримання особистої гігієни, це навчання дітей щодо вживання чистої води, чисті ручки, годування дитини чистою їжею, там мінімум таких правил, які батьки зазвичай виконують, і зазвичай діти менше хворіють і таким чином убезпечується, дитина захищається від зараження інфекційними захворюваннями. До речі, от про продукти. Зараз вже ці кілька днів така спека, до 30 градусів. Які продукти ні в якому разі не можна привозити? Які продукти псуються найшвидше? Це молочна група, в першу чергу, молочна група продуктів, які відносяться до групи продуктів, які швидко псуються, до яких є суворі вимоги щодо зберігання. Там ці продукти зазвичай зберігаються при температурі плюс 2, плюс 6 градусів в холодильниках. І таким чином не відбувається якби ріст мікроорганізмів, які можуть спричинити харчове отруєння. Тому і такі умови створені в цих закладах оздоровлення та відпочинку, оскільки вони до відкриття вони перевірялися відповідними службами, і на все це зверталася увага. Окремі порушення, які можуть траплятися через людський фактор, через порушення, якісь порушення санітарного законодавства, недотримання санітарних норм і правил можуть призвести до або завозу продуктів харчування, коли вони централізовано завозяться і стають небезпечними для дітей. І таким чином відбуваються зараження і реєстрація спалахів гострих кишкових інфекцій серед дітей в цих організованих колективах. Крім гострих кишкових інфекцій, зараз є високий ризик виникнення інфекційних хвороб, проти яких проводяться профілактичні щеплення. Оскільки частина наших дітей не захищена від ряду інфекційних хвороб, таких як кір, паротит, краснуха, дифтерія, і ці інфекції передаються зазвичай повітряно-крапельним шляхом, тому існують ризики виникнення спалахів цих хвороб. Тому для того, щоб унеможливити виникнення цих спалахів, діти, які поступають в ці заклади оздоровлення та відпочинку, мають мати всі щеплення, які є в календарі профілактичних щеплень в Україні. Тому і всі ці заходи передбачені якраз санітарними нормами і правилами, які діють в Україні, вони є ці правила достатньо ефективними, і вони є достатньо виконуваними, оскільки в минулі сезони у нас не реєструвалося спалахів гострих кишкових інфекцій, не реєструвалося спалахів великих спалахів там крапельних інфекцій, і тому при відповідному дотриманні цих правил, при відповідному контролю за дотриманням цих правил, можливе забезпечення безпечного оздоровлення дітей в цей літній період для того, щоб батьки могли сміливо віддати свою дитину на оздоровлення в такий заклад. Власне, з такими туристичними подорожами в табори дітей також зараз вже популярним є поїздки за кордон. І, власне, ми так само можемо зіштовхнутися з проблемою, тому що харчування зовсім інше, можливо, країна, яка не зовсім підходить нам. Як уберегти себе під час подорожі від саме, власне, таких кишкових захворювань, власне, якихось інфекцій? Зазвичай зараження відбувається при переїзді з місця на місце, до прикладу, коли в транспорті група дітей направляється на відпочинок або з відпочинку додому, от в той час відбувається вживання харчових продуктів, які втратили свої властивості, які є інфіковані, які зберігаються не в холодових умовах, і більшість тих спалахів, які ми реєстрували в попередні сезони, виникали внаслідок порушення
харчування під час переїзду з місця відпочинку додому. Достатньо багато було таких спалахів, і тому тут батькам треба звернути увагу на те, щоб діти під час переїзду з місця відпочинку додому вживали безпечні харчові продукти, які витримують високу температуру і які можуть не нашкодити здоров'ю. Які це продукти? Що з собою взяти, коли ми десь їдемо, або там батьки йдуть до своїх дітей і хочуть щось їм обов'язково привезти з собою? Що це може бути? Ну, це можуть бути такі продукти, які не потребують високих температур збереження. Це можуть бути безпечні, допустимо, до прикладу, там сухі солодкі продукти або там вода в пляшках. Зазвичай зараз переїзди тривають дуже короткий період часу, і тому дитині достатньо там випити водички, з'їсти якийсь фрукт для того, щоб протягом декількох годин приїхати з місця відпочинку додому. То тут не відбувається там декілька діб, дитині не треба перебувати в автобусі або в поїзді. Власне, які перші симптоми отруєння і що в першу чергу потрібно робити, коли ми вже бачимо, власне, такі маркери отруєння? Ну, зазвичай отруєння проявляється тошнотою, нудотою, рвотою, проносом, високою температурою, біль в животі, і оці, ну, можуть бути слабкість, може бути біль в голові. Це основні симптоми, які свідчать про те, що у дитини може бути гостра кишкова інфекція. І що робити тоді? І в першу чергу треба звернутися за медичною допомогою, оскільки особливістю цих хвороб є дуже швидке обезводнення організму дитини. І дитина за дуже короткий період часу втрачає велику кількість рідини з організму, і це може призвести до ускладнень. І, до прикладу, маленькі діти протягом декількох годин навіть можуть мати важкі ускладнення. І в світі ми знаємо, що щороку помирає дуже багато дітей молодшого віку, яким несвоєчасно була надана медична допомога при поносах, при рвоті, коли дитина втрачала велику кількість рідини. Якщо ж поряд немає лікаря, що потрібно зробити в першу чергу, перші дії при отруєнні? Якраз залишилася одна хвилина, можливо, дасте такі коротенькі поради, що ж робити і як уберегти, власне, свій організм від отруєння? Ну, якщо у дитини виникло харчове отруєння, то треба в першу чергу поновити ту рідину, яку дитина втратила. Тобто беремо, п'ємо воду? П'ємо воду, велику кількість води. Є зараз велика кількість засобів, які дезінтоксикують, це різні препарати, але все рівно треба звертатися за медичною допомогою. Ми живемо в таких умовах, коли можна протягом там декількох хвилин звернутися за медичною допомогою, і це треба робити. Треба робити, щоб приїхала швидка там декілька хвилин і надала медичну допомогу. Враховуючи це те, що зараз спека, зараз є перебої з водопостачанням, зараз треба, щоб дитина пила чисту воду, дотримувалась гігієни рук в першу чергу, і умови зберігання харчових продуктів батьками, особливо тих продуктів, які швидко псуються. І дотримання оцих елементарних правил батьками забезпечить здоров'я і відпочинок дітей в цей літній період, коли дітям треба перед новим навчальним роком набратися сил здоров'я для того, щоб ще цілий рік навчатися. Так, ми вам дякуємо за такі чіткі, корисні правила. Думаю, що обов'язково наші глядачі їх дотримуються. Так. І в будь-якому випадку будуть оздоровлені на цілий рік.